Вы сейчас... Нет, нам... вы сейчас ответственны по министерству. Мы пришли... А, по... Да, да, по министерству. Мы, у нас, мы пришли в Донбасс, если относно без деятельности керівництва управления полиции міста Києва по сегодняшнему факту, и щодо безпосередньо акциденту, пов'язаний з розстрілом представниками поліції і невинної особи. Ми хотіли би зараз поспілкуватися з відповідальною особою по Міністерству МВС і залишити звернення громадське, звернення від громадських, від представників громадських організацій, які сьогодні зібралися на проведення даної акції. Якщо можна, будь ласка, донесіть дану інформацію, ми будемо чекати. Боги соизволят спуститься к народу. Смотри, мы сейчас сделали запрос, сейчас должны ответить. Да, послали гонца. Милиция с народом. Працювати та вбивати, да? Як там? Ні, колоти і вбивати. Да, колоти та вбивати. Хлопчики, хлопчики. Я. Чоловік тобі. Ну так що мені його, розцілувати чи що? Прийом окончено. Приветствую. Ко мне? Да. С питання. Андрей, зам по громадській безпеці міста Києва. О, вот это уже хорошо. Чи міста Києва? А на Україну ще не поставили. Как тільки міста Києва. Зам начальника поліції міста Києва. По громадській безпеці. Це Зозуля мені підпорядковано. Це вам посвідчення мені треба? Я прохання не ламати турнікет. Хто їх ламає? Ні, в мене прохання. Я ж маю попередки. Не ламати турнікети, не робити ніяких безладів. Щоб акція ваша пройшла абсолютно мирно. Це розумно вірно. З вимогою, то, що ви хочете там сказати, то будь ласка, говоріть. Питань немає, ну ми повинні зберегти спокій в місті Києві і все повинно проводити в правовому руслі. Правильно чи не правильно? Да. Особливо розстріл малолеток в правовому руслі. Я розказую про громадську безпеку в місті Києві. І ви знаєте, я вже перестав ощущати цю безпеку в місті Києві. Ну на ти. Ігор Олександрович. Да. 230. Ошибся, друг, ошибся. Одна? Ні одної, ніколи. Не напишуть ніколи, навіть поліцейські. Не напишуть, бо не догонять. Да. Значить, мене прохання не ламати нічого. Да, не вимоги ламаю. До керівництва в нашій відомі. Так, а де керівництво? Можна поспілкуватися з керівництвом? Прокуратура. Зараз пішли з чоловіком. Кримінальне провадження розслідує. По яким статтям? Я думаю, що 165-та, 115-та. Давайте так, я відповідаю за безпеку, а в прокуратуру треба питатися відносно кого. Зараз йдуть експертизи, зараз з'ясовують належність кулі, з якого пістолета випущена. Тобто я, поки не буде експертиз, ніякого умозаключення зробити не можу. А скажіть, вони ж первоначально ці форти їх нові, вони ж не отстріляні. Друзі, вся зброя, яка легально знаходиться на території України, вся, вона відстріляна. А є, яка не легально? Є. Ви теж про це знаєте. І теж відстріляна. Поліцейські є. Ну, може, не на експертизу, але відстріляна. Є, що відстріляна. Так що, до нас вийде хтось з керівництва? Да, з керівництва, я думаю, що хтось вийде. Добрий день. Я просто щоб нічого не було. Я відповідальний по населенню поліції, начальник департаменту кадрової безпеки. Давайте пруг, щоб ми хотіли залишити заяву від громадськості з приводу останнього інцидента, вбивства несовершеного літнього підростка. Которые совершили патрульные полицейские города Киева. Так мы готовы принять. Готовы. Кто хотел бы зазначить, что мы безпосередньо зараз находимся на Богомольце. А сегодня, в первой половине дня, проходила відповідна акция представниками громадськості біля управления полиции міста Киева. До нас, ми звернулися до керівництва поліції з метою надання роз'яснень щодо проведення дій, пов'язаних з розслідуванням безпрецедентного вбивства даного молодого юнака. Нашими молодими поліціянтами, керівництво поліції міста Києва нас проігнорувало повністю. В зв'язку з цим, також основна із вимога щодо
яка формує основну вимогу звільнення керівництва поліції міста Києва в зв'язку з некомпетентністю, повністю ігнорування громадськістю і невідповідності займаної посади. Крім того, основна із вимог у нас ставиться щодо публічності розслідування даного інциденту і оприлюднення відео, яке може відноситися до формату публічності, те, що можна щодо розстрілу даного молодого жінка, Царство Йому Небесне. Тому, будь ласка, якщо ви можете надати зараз нам коментарі зараз, і ми відповідне звернення залишимо письмовому вигляді. Я готовий прийняти звернення. А щодо поведінки ваших, так сказати, підчинених, пов'язаних з безпосередньо з пана Зозулі та його заступників, які не вийшли сьогодні до нас. Зараз проводиться розслідування, я думаю, що я буду не зовсім компетентним. Ну вони зараз є на роботі, чи немає, чи вони ховаються? То саме. Ну пан Зозуля. Не знаю, це управління Києва, ми зараз розберемося, де знаходиться пан Зозуля і всі інші. Тому що таке складається враження, тут їх немає однозначно. Що от ми до вас прийшли, до нас вийшли, з нами спілкуються з громадськістю, ви відкриті. Але складається таке враження, що безпосереднє управління поліції в місті Києві, яке знаходиться на народного ополчення, воно боїться громадськості і ховається від громадськості, яка мирно прийшла запитати і поставити вимоги. Так, і поліціянти, які там знаходились на той час, вони прекрасно бачили, що знаходиться, що проходить акція, що дуже багато автомобілів приїхало, і поліцейські, мабуть, що вказівки керівництва також підходили і починали провокувати водіїв даних транспортних засобів, які там були, тобто проводили спеціальну провокацію. Будь ласка, розберіться з цим. Добре, ми зараз розберемося. Вони... Можете надати відповідь на таке питання? А ті працівники поліції, які вчинили даний злочин, або які могли вчинити, оскільки ви кажете, зараз проводиться експертиза, яка на даний момент їхня доля? Вони допущені до роботи, вони відсторонені. Чи подані заяви від прокуратури щодо обрання запобіжних заходів до даних вбивців? Тричі день розслідування триває. Дані особи відсторонені. Скажіть, будь ласка, особи попередньо звинувачуються у вчиненні одного з найтяжчого злочину, передбаченого 115 статтею Кримінального кодексу, а саме вбивство, навмисне вбивство. Скажіть, будь ласка, коли будуть проведені експертизи і встановлено, з якого саме пістолету ті злощасні кулі попали в тіло даного молодого юнака, чи будуть обрані запобіжні заходи до даних вбивців? Шляхом тримання під вартою. Я думаю, що іншого виходу не буде, але це нехай вирішують органи досудового слідства. Тобто на даний момент вбивці собі спокійно ходять на роботу, і чи будуть вони посаджені в СІЗО чи ні, як це робиться з усіма, в тому числі з патріотами, яких зараз садять в СІЗО, це невідомо. Я можу громаді сказати, що ваше звернення я передам керівництву, доповню зараз керівництву Національної поліції звернення. Це все буде розглянуто. От я не хотів би, поки немає висновків експертизи, висновків, які надходять з прокуратури, щось коментувати. Це буде з моєї сторони Так, як зі сторони пана Авакова, да? Не тактовно. До експертиз сказати правомірність приміняння. І в нас одна... І начальник департаменту кадрового забезпечення Національної поліції Клименко Ігор Володимирович. У нас ще одна з вимог, оскільки... Поліція міста Києва допустили найважчий злочин, це вбивство цього юнака, щоб пан Зозуля також був відсторонений від несення служби до моменту, да, завершення, до моменту розслідування. Завершення розслідування. А ще таке питання, дивіться, сьогодні ми сталкуємося, оскільки ви відповідальні по поліції, сьогодні ми сталкуємося з такими кричущими фактами. Вчора СБУ проводила затримання в місті Одеса працівників поліції, які торгували прямо в приміщенні поліції міста Одеса наркотиками. YouTube переповнений роликами безпрецедентних дій і незаконних дій зі сторони нових поліцейських щодо порушення прав громадян. А саме, як ми бачили по Львові, коли людиною лицем впав ложить за те, що в нього відсутній паспорт при собі. І, так сказати, апогеєм цього всього незаконня стало вбивство молодої людини. Чи буде взагалі ставитися питання, навіщо нам такі поліцейські? Навіщо безграмотні, які не знають ні своїх прав, не знають ні прав громадян, не знають своїх обов'язків, не знають законодавства, не вміють стріляти, не вміють їздити? Приносять постійно збитки державі і нам, як платникам податків. Чи буде якась переоцінка їх, переатестація, уже внутрішня переатестація, чи буде взагалі ставитися питання? Тому що мене, як громадянина, такі поліцейські не влаштовують, які витрачають марно мої податки і вбивають людей.
Чу громаду не влаштовує? Має сенс їх ще зліп повчити, а не випускати? Можливо, має сенс їх повчити. Будь ласка, громада, дайте відповідь. Випадку по цим та по іншим моментам, те, що ви озвучили, однозначно мають бути прийняті серйозні рішення. Серйозні рішення щодо керівництва, оскільки не ці ж хлопці поліцейські виновні в тому, що вони не знають цих законів, а виновне керівництво, яке їх не навчило правильно. Керівництво поліції, я думаю, що в найближчий час прокоментує повністю все те, що відбулося, і після того, як будуть дані процесуальні відповідь на ті дії працівників поліції, з органів прокуратури в тому числі, і думаю, що мають послідувати відповідні заходи. І ці прості заходи однозначно громада має бути в першу чергу проінформована. Скажіть, будь ласка, ми вимагаємо як громада опублікувати відео з реєстраторів патрульних, які присутствували на інциденті по вбивству. Повне відео. Я думаю, що відео знаходиться в Генеральній прокуратурі. Зрозуміло. Тобто ви за нього не відповідаєте за надання і публікування даного відео? Конкретно я не відповідаю, я передам керівництву на вимогу. Чи маєте ви інформацію? Переглядав це відео пана Вахова? Я просто звернути увагу, що я начальник департаменту кадрового забезпечення і до процесуальних дій не допущений. Ну а запитати, чи відомо, чи не розкрито? Мені не відомо. Ні, мені не відомо. Відомо, значить не відомо. Як ви вважаєте, чим поспішні були зроблені висновки керівництва поліції стосовно цього інциденту, чи ні, які були оприлюднені по всіх СМІ України? Не можу коментувати дії керівництва. Хто давав команду на стрільбу? Те саме, це питання до слідчих. І коли народ дождеться все-таки, що і Ми так розуміємо, що ви не компетентні, ви тільки прийшли нас послухати, наші питання. Прийняти ваше звернення. І підняти наше письмове звернення. Я також ще хочу звернутися до преси, а саме до каналу 1+1. Якщо ви журналісти і дійсно відповідаєте цій етиці, то показуйте людям правду, а не перекручені факти. І вирізані так, як потрібно для прикриття цих злочинців. А що не так було показано? Після минулого інтерв'ю ми всі маємо доступ до інтернету і подивіться, як ви показали все. Один канал, який показав правду, це «Правда тут». Всі остальні перекрутили, максимально перекрутив, це канал 1+1. Так. Ще одне питання було, як спеціаліст кадрового забезпечення. Яку освіту має пан Зозуля? Капрал. Ці дані ми всі там. Ні, ну а зараз ви не знаєте. Згідно закону про державну службу, на таку посаду має бути призначена особа, яка має вищу освіту. Я так розумію, якщо він капрал, він не має вищої освіти. На сьогоднішній день у нас в системі національної поліції функціонують деякі підрозділи, це міжрегіональні підрозділи. Тому функціонує департамент патрульної поліції. Департамент патрульної поліції, керівник департаменту патрульної поліції приймає рішення щодо призначення того чи іншого начальника управління на посаду. У них є свій кадровий апарат і так далі. Як ви вважаєте, чи може капрал командувати капітанами, лейтенантами? То, що я вважаю, це одне, а то, що вимагає закон, це інше. Ну, я питаю, те, що, як ви вважаєте? Без коментарів. No comment. До речі, тому, що ті особи, які мають бойовий досвід і так далі, чому вони не можуть допущені до виконання таких складних службових обов'язків? В даному випадку ані контужені. Інша справа, що до кожної особи треба мати окремий підхід. Чи є можливість на даний момент переглянути право на носіння зброї поліцейських в місті Києві взагалі? Можливо, варто зробити декілька патрулів, які будуть працювати саме зі зброєю, з професіоналів, а поки цих людей, які вистріляли, я так розумію, більше 50 куль, в невідомому напрямку. Чи вважаєте ви, що треба переглянути зараз, щоб люди не боялися виходити на вулицю, бо ніхто не знає, що їм прийде в голову, кого вони будуть переслідувати, як будуть застосовувати зброю. На даний момент переглянути рішення про надання їм всім вогнепальної зброї.
Можливо, треба зробити декілька патрулів, які будуть працювати саме з вогнепальною зброєю, а всі інші будуть працювати з громадськістю, з іншими засобами, а також, можливо, з травматичною зброєю. Ну, по-перше, діє на сьогоднішній день закон України про національну поліцію. І відповідно до цього закону має застосовувати зброю вогнепальну. І... Може бути, а немає. Може бути, може бути, а не має. А може і не застосовувати. І можете їм уроки по вождінню дати, а то вони бувають такими йогами. Друге питання, що перед допуском до... перед тим, як видавати вогнепальну зброю, дійсно, особи, які працюють в національній поліції, мають пройти відбір та навчання. То, знаєш, у нас... Ми можемо вважати, що на даний момент, на сьогоднішній момент, буде переглянуто рішення про видання всім київським поліцейським зброї в зв'язку саме з цим прецедентом. Я розумію, що за законом вони мають право носити зброю, мають право її використовувати. На даний момент ми бачимо непрофесійні дії з боку поліції по застосуванню зброї, які спричинили найтяжчий злочин в державі, найтяжчий злочин – це смерть даного юнака. От, в зв'язку саме з цим інцидентом, чи можливо, щоб інші люди не боялися, бо в мене дружина, я вам кажу, вона йшла до магазину, вона мені перезвонила, каже, я не зайду, там стоїть поліція, каже, я не знаю, що вони там роблять. Як дядя за бандит, спасіть мене, там поліція. Так, вона переживає за це, вона маленька, важить 46 кілограм, і вона боїться вже страшне поліції, страшне боїться. Відповідно до висновків службового розслідування та рішення Генеральної прокуратури, я думаю, що будуть прийняті рішення щодо можливості внесення змін до закону України про національну поліцію. Однозначно, що я можу гарантувати це організацію і навчання по використанню табельної вогнепальної зброї і передвидачі вогнепальної зброї ми теж проведемо, зробимо відповідні корективи в систему підготовки і в систему відповідки. І взагалі у мене ще одне таке питання. Дивіться, згідно закону про міліцію, який був раніше, згідно статті 6, міліція залучала, і ми знаємо, після Майдану ми також виїжджали патрулювати разом з ГАІ дороги міста Києва. Ви знаєте, що перший полк, який виїхав на дороги, ми поїхали разом з ними. І на даний момент поліція взагалі не співпрацює з жодними громадськими організаціями, які могли б багато чому навчити їх, які працювали проти ГАІ, проти минулої влади. Взагалі, я не знаю жодного звернення, коли керівництво поліції звернулося, або провести якийсь пільний брифінг. Ну, тобто не бачу контакту з людьми взагалі. Можете це якось прокоментувати? Ні, контакт має бути і під час проведення тестування особового складу, зараз в інших областях, ми тісно контактуємо з громадськими організаціями. Це щодо атестації, допуску. Да. А щодо безпосереднього виконання ними вже на місцях своїх службових обов'язків? Так, звичайно, в системі службової підготовки однозначно ми, після моєї доповіді керівництва Національної поліції, ми внесемо тематику і питання зустрічі з громадськими організаціями, які виявлять бажання, звичайно, співпрацювати в даному напрямку. Обов'язково ще раз підкреслюю для засобів масової інформації. Дана акція не зібралася для того, щоб підтримати водія, наркомана, опоруча, чи як там його назвали, це все встановить експертиза. А ми зібралися задля того, щоб зупинити поліцейський безпреділ, а саме вбивства на дорогах та інші порушення, які вже просто дійшли вже до свого апогея. Дякую. Поговоріть, будь ласка, про ініціативу перегляду закону про національну поліцію. Ви сказали, вже є це? Ні, я не сказав, що він є. Що планується чи не планується? Не планується. Я думаю, що після проведення службового розслідування та рішення прокуратури, в тому числі і по цьому факту, я думаю, що будуть пропозиції щодо внесення змін до закону про національну поліцію. Можливо. На вашу думку, вони потрібні? По деяким питанням, можливо, потрібні. По конкретному, це згляду на цей конкретний випадок? Немає висновків, тому я не можу нічого коментувати. На рахунок застосування і несення зброї, будуть якісь корективи? По видачі зброї, я думаю, що будуть корективи. І закріплені зброї. Аваков казав про те, що вони мали спочатку зупинитися і тільки потім стріляти. Ви можете якось прокоментувати, чи є таке положення? Ні, я не повноважений ці питання коментувати. Сьогодні на повноваженого. Не вважаєте, що Авакова Гращенко повинна звинитися перед родственником, коли вони позвали його абсолютно наркоманом, убійцем, ким тільки не назвали?
А в итоге оказалось, мажорами обзывали, машиностранными наркоманами. Просто які мало того, що... Скажіть, будь ласка, ви як людина вважаєте гідним поступок офіцера, так? Виводили у нас офіцер чи ні? Капрал. Не офіцер, капрал, а взагалі. Цей поступок людини, я задавав йому на минулому брифінгу чи нашій акції, задавав йому питання стосовно того, чи особисто він висловив співчуття родині загиблого. Він сказав ні. Скажіть, будь ласка, на вашу особисту думку, це достойний поступок людини, яка носить звання поліцейського? Я вважаю, що найцінніше – це життя людини. Якщо воно обірвано, то ми маємо дослідити повністю всі факти, які до цього привели. Можу я від себе виразити співчуття родині загиблого хлопчика, тому що я скажу, що в Україні немає жодної родини, включаючи моєї, яка не співчувала цій сім'ї. Дякую. Я готовий, будь ласка, де ми можемо написати, щоб ми тут... Ну, буквально пару людей. Так, так, декілька представників, щоб ми зайшли з юристами, з адвокатами, і ми... А давайте зараз, от ви вийдете, ми відкриємо зараз там, щоб ми... Не питання. Добре? Добре. Зараз 5 хвилин буквально. Так, звичайно. Ми всі тут разом. Представте, будь ласка. Одну секундочку, якщо можна, ось, будь ласка, ще трохи місця. Зажалі. Будь ласка, представтеся. Мене звати Дмитро, я представник громадської організації «Дорожній контроль України», представник інших громадських організацій даної тематики. Нас всіх збудоражило той поступок, саме та подія, що було вбивство даної особи. І основні вимоги, які ми зараз виставляємо, це перше, повне публічне розслідування даного інциденту і безумовне оприлюднення відео інциденту, самої погоні, самого розстрілу даного автомобіля. А інша вимога – це звільнення некомпетентного керівництва управління поліції в місті Києві, оскільки ми вважаємо, що некомпетентність даних поліцейських, які розстріляли молодого хлопчика, зумовлено без діяльністю керівництва Національної поліції в місті Києві. Проговоріть прізвище, якого треба звільнити. Ми вимагаємо звільнити безпосередньо пана Зозулю, який очолює поліцію в місті Києві, і також його заступника Євдокимова Дмитра, який повністю підтримує позицію Зозулі та ігнорує висвітлення громадськості даного інциденту. Що не так позиція Зозулі? Що саме вас обурює? Обурює позиції Зозулі повністю ігнорування вимог громадськості щодо висвітлення і ставлення його до даної позиції. Крім того, нас не влаштовує Зозулі, це його минуле, так сказати, прошлого, яке є доступне в інтернеті, його відношення до наркотичних засобів, що також було в минулому, і його некомпетентність звання, і про що свідчить його звання професійне по займаній посаді. Зараз ви передаєте вимоги, до такого напряму вони підуть, і як ви плануєте діяти, якщо вони не будуть задоволені на ближчому часу? Передбачити наступні дії ми зараз не можемо, оскільки ми не знаємо, яка буде реакція. І оскільки ми громадськістю подальші дії будемо вирішувати спільно. На даний момент ми передаємо своє звернення безпосередньо пану Авакову, Міністерству внутрішніх справ, і керівництву Національної поліції України. Дякую.